Сьогодні ми переживаємо час складних, непередбачуваних світових процесів, які, звичайно, ускладнюють життя як дорослим, так і дітям. Впливають на їхній емоційний стан, а також на їхній розвиток. І сьогодні я хочу познайомити вас із методикою «Помагайко», автором якої є Вікторія Назаревич, і запропонувати прості техніки, які ви зможете використовувати із своєю дитиною вдома. Тому що дана методика, вона не має вікових обмежень. Отож, хто ж такий Помагайко і чому ми про нього сьогодні говоримо? Помагайко – це герой, який не має гендерної приналежності. Тобто дитина самостійно, так, визначає для себе, хлопчик це чи дівчинка. Також Помагайко є певним таким містком для спілкування між вами та вашою дитиною. Для того, щоб зрозуміти її емоційний стан, коли вона сумна, коли вона радісна, коли вона не може щось проговорити словами або не розуміє, що відбувається, і може це показати на зображення. Отож, техніки, які я вам сьогодні запропоную, спрямовані саме на активізацію пошукової активності дитини. Для того, щоб наповнити її ресурсом, наповнити її силою і створити ніби такий фундамент, та, для себе, міцно стояти на ногах і вміти контролювати або свої емоційні стани, або по-іншому реагувати саме на ті чи інші ситуації.